Релокація бізнесу. Чернівці готові приймати виробництва з гарячих точок. У рамках урядової програми підприємства, що наближені або знаходяться у зоні бойових дій, можуть перенести свої потужності у безпечні регіони Західної України. Тож, скільки представників бізнесу вже використали таку можливість? Яким чином це відбувається? Та що пропонує місцева влада і чернівецькі підприємці? Розповідаємо далі. Київське підприємство Романа Бонька у мирний час займалося виробництвом декоративної штукатурки та фарб на водній основі. Через загрози ракетних обстрілів вирішили релокувати бізнес до Чернівців. Почали дзвонити до обласної адміністрації, там нам розповіли всі деталі, що для цього треба зробити. І коли нам надали контакти підприємств, на які можна було переїжджати, ми поїхали до них на екскурсії, подивилися одне, друге, третє. І одне підприємство нам не підійшло майже на 99%, тому що в них були необхідні площі для нас. В них навіть було обладнання, яке вони могли надати в оренду. Тобто ми не вирізали все обладнання у Києві, ми законсервували частину там, частину перевезли і змогли дуже швидко стартанути. Відтак планує зберегти виробництво у Чернівцях і по завершенню війни. У Чернівцях ми навіть знайшли для себе можливості освоїти нові продукти, які ми не могли робити у Києві, за того, що там не було в нас виробничих площ. А тут ці площі є, тут є навіть необхідне обладнання для того, щоб виробляти водоемульсійні фарби та працювати вже в такому великому промисловому масштабі і покривати не тільки Західну, а й усю Україну і ті країни, які знаходяться поруч, і виробляти її вже у масштабах тисячі тонн. З початку повномасштабного вторгнення до Чернівців релокувалося вже 43 підприємства з різних регіонів України. Ми безпосередньо намагаємося контактувати з кожним підприємством, пояснювати їм можливості, які є в Чернівцях, контактувати їх з нашими місцевими підприємствами, які мають вільні площі, які можуть надати потужності, до яких вони можуть підключитися, які допомагатимуть їм, сприятимуть в запуску виробництва. Намагання допомогти їм в спілкуванні з іншими структурними організаціями, підрозділами, установами, з якими бізнес стикається, це сприяти їм у поселенні їхнього штату, персоналу, який вони намагаються привести, в прийнятті устаткування, обладнання. Одне із чернівецьких підприємств, яке готове прийняти у себе релокований бізнес, є ПрАТ «Гравітон». На сьогоднішній день саме на території ПрАТ «Гравітон» є близько 80 тисяч квадратних метрів, з яких задіяні і працюють близько 50 тисяч, 30 тисяч – це є приміщення, які здатні в разі необхідності прийняти підприємства, які можуть бути переміщені з тимчасово нездатних для виробництва, для ведення підприємницької діяльності території України. Окрім того, «Гравітон» готовий приймати релоковані підприємства і у Новодністровському індустріальному парку. Зараз ми плідно співпрацюємо з міською владою, безпосередньо з міською радою міста Новодністровська, з міським головою Наталією Олександрівною. Досить плідно співпрацюємо і є перемовини з підприємствами, які мають надію і бажають переїхати саме в Новодністровськ і створювати в Новодністровськ нові робочі місця. Це саме переробні підприємства. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.